І сьогодні один з телеграм-каналів опублікував переписку депутатів, де вони начебто обговорюють вашу персону. Мовляв, ви забирали собі їхні гроші з їхньої зарплатні, за їхні прогули. Ви, певно, бачили це, так? Так, зрозуміло. Ну, це досить комічно, але все ж таки, ну, можливо, ви захочете їм відповісти. Це не комічно, на жаль, це трагічно, коли народні депутати України, в теорії досвідчені люди, з вищою освітою, які повинні розуміти, що вони пишуть навіть в чаті фракції. Ну, там вони зараз написані Микола якийсь, да? Вони, на жаль, не розуміють елементарних речей. Що завдяки тому, що дійсно, в тому числі за моєю ініціативою, були прийняті зміни до законодавства, народні депутати сьогодні знаходяться в залі Верховної Ради. Якщо ви подивитесь минуле скликання, середа, п'ятниця, не було жодного народного депутата. Десяток сидів, все. Зараз вівторок, середу, четвер, п'ятницю Верховна Рада працює. І якщо народний депутат не виконує свої функції, не працює, не ходить на роботу, не голосує, не приймає участь в голосуваннях, да, він позбавляється своїх коштів. І це нормально, якщо люди, які сьогодні в студії або нас з вами дивляться, не будуть ходити на свою роботу, їх звільнять. Тому народні депутати знаходяться в більш комфортних умовах. І ці кошти залишаються в бюджеті, повертаються в бюджет, як і відбулося минулого року. Якщо не помиляюсь, загальна економія була 68 мільйонів. Я цих коштів не отримав жодної копійки додаткової. І це неможливо. Просто люди не розуміють навіть елементарного. Ну, бачите, якийсь Микола образився. Ні, так хай ображається далі. Ображається на себе, що він не знає закони, не вміє читати і не розуміє, як це працює.